Карантинні рейди на Рівненщині тривають, не вщухають і протести антивакцинаторів. Про ці та інші події дивіться у випуску новин далі. Мої вітання. На Рівненщині розшукують іноземця, причетного до вбивства. Тіло закривавленої 38-річної рівнянки було знайдене у орендованій квартирі. Інформація про зникнення жінки надійшла до правоохоронних органів ще 1 листопада. Мати померлої звернулася до поліції та заявила, що в обідній час її донька, залишивши неповнолітню дитину, покинула квартиру. Обіцяла повернутися, однак через декілька годин її так і не було. Вже наступного дня близько 10:30 ранку власниця помешкання, у якої померла винаймала подобову квартиру для знайомого, знайшла тіло. На голові загиблої були виявлені численні рани, що свідчить про навмисне нанесення ударів. У вбивстві правоохоронці підозрюють громадянина Туреччини. Наразі працівники карного розшуку обласного управління поліції та Рівненського РУП проводять розшукові заходи щодо встановлення місця перебування 48-річного чоловіка. Є відео матеріали, які вилучені поряд в сусідньому під'їзді, поряд з будинку. Ми фіксуємо їхній приход разом, його уход без неї через годину. Тобто, ну і ряд інших, які на даний час я не можу розголошувати, відомостей, які будуть стверджувати про те, що дійсно він вчинив це досить зухвале злочин. Примусовий експеримент над людством. Саме так називають процес імунізації суспільства противники вакцинації. Люди вкотре виходять на мітинг, аби привернути увагу органів влади та простих мешканців міста до проблематики, так би мовити, примусового щеплення. Більше про це дивіться далі. Цінна думка людини, що людина перестала в Україні бути людиною. Так аргументують свої акції протесту противники вакцинації у Рівному. Вже вкотре у нашому місті збираються люди, котрі вважають імунізацію від COVID-19 масовим чіпуванням та винищенням людства. Вакциноскептики запевняють, що і самої пандемії не існує. Це лише продуманий хід влади, аби зробити людей рабами. Було поставлено на старших, і на них було зіграно, що це смертельно. От, а дітям не треба, хоча що це за така інтересна інфекція, яка діє так вибірково. Помирають старі, а діти ні. Це вже говорить про те, що це фейк, що це неправда, що це надумано і роздуто ЗМІ. Рівнянка Лариса Білова не йде щеплюватися, бо не довіряє вакцинам. Вона вважає, що препарат потрібно перевіряти роками. Ми всі грамотні завдяки інтернету, і там такі знані інфекціоністи з усього світу говорять про те, що вакцина має досліджуватись 10 для людини на безпечність і ефективність 10-15 років. У нас вона роблена, я не знаю, за півроку. Для тварин вакцину роблять 6-8 років. З тими самими показниками на ефективність і безпечність. Паспорти вакцинації виробляються для тварин. Це принижує. Такої думки майже всі протестувальники, а їх у центрі Рівного зібралося близько 15. Також люди розповідають, що у мережі інтернет шириться маса інформації про створення концтаборів для невакцинованих, а мешканці європейських країн мітингують проти щеплення пліч-опліч з правоохоронцями. В Австралії вже є на справжні концтабори, ви розумієте це? Там уже навіть сертифікатом втікають, не можна втекти. Ви подивіться новини, це unreal, розумієте? Італія встала, Франція встала, в Румунії люди вийшли 5 тисяч, у них уже нема цих обмежень. Італіянці, поліцейські зняли ці маски і пішли з народом, дорогенькі, будьте з нами. Вам треба переходить до нас, бо... Ну ви ж теж у вас є діти, ви ж пойміть. От як ми всі поліцейські сказали, все, ми на стороні людей, що вони робили? Як можна людину... Дивіться, от я вам чесно скажу, у мене є супутні захворювання, я не можу цього зробити, просто моя голова цього не витримає, у мене сосуди з дитинства, я не можу, як мене можна заставити? Ділитися своєю позицією щодо щеплення та нову інформацію про шкоду вакцини, що шириться у інтернеті, мітингувальникам, які майже всі були без засобів індивідуального захисту, довго не довелося. Практично відразу до них підійшли поліцейські. Згідно постанови 12.36,
яка яку видав Кабінет міністрів України, чітко пише в пункті 3.5 про те, що всі учасники можуть проводити будь-які масові заходи. У вас це є масовим заходом за наявності ковід-зеленого сертифікату або ПЛР-тесту. І при чому всі мають... Я перепрошую, я просила не перебувати, будь ласка, скажу, я всіх вас вислухаю. І також всі учасники мають перебувати в масках. Ми вам пропонуємо завершити вашу акцію і піти... прийти на акцію, коли буде жовтий рівень. Коли буде пізно. І подати відповідну заявку. До слова, акції протесту антивакцинатори сьогодні, 3 листопада, влаштували не лише у Рівному. У Києві до цього дійства долучилося кілька сот українців. Вони прийшлися центром столиці до Верховної Ради та Кабінету міністрів, перекривали рух на дорогах і намагалися пікетувати навіть супермаркети. Вакциноскептики називають масове щеплення людей продуманим ходом одного зі світових мільярдерів. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. Карантинні рейди закладами та установами, які працюють у червоній зоні, на Рівненщині продовжуються. Цього разу перевірили кілька закладів громадського харчування та спортивний клуб, де поліцейські виявили порушників із, ймовірно, неправдивими документами про негативні експрес-тести на коронавірус. Такого притягатимуть до відповідальності у разі підтвердження порушень. Дивіться у наступному сюжеті. У першому ж закладі громадського харчування, в який заходять працівники поліції, на вході їх зустрічає адміністраторка та одразу ж демонструє свій ковід-сертифікат у застосунку «Дія». Далі перевіряють решту персоналу, адже відвідувачів у закладі немає. Проте два надані тести про проходження експрес-тестування не щитуються та видають помилку. Для того, аби прояснити ситуацію, викликали слідчо-оперативну групу. Адміністраторка закладу каже, наразі ще не всі працівники щеплені 100%, але більшість вже отримали першу дозу вакцини. Ті, хто мають сертифікати, взагалі не хвилюються нічого, а ті, хто не має, завжди хамлять, так скажу. Так, так. Тобто продумують історію, що типу, так, я забув так, вдома. Я забув вдома, ще щось, але ми не пускаємо. Я зрозумів. Молодці. Так. Скільки у вас на зміні? У нас на зміні я бармен, офіціант і кухар. Четверо. А з всіх працівників всі 100% вакцинувалися? Ні, у нас вакцинованих взагалі всі просто вакцинуються. Багато хто вже має першу вакцину, доробляють. Ніяких вакцин. Проблем з доступом до вакцини не було? Ні. Все хорошо. Ні, все добре, дякую. У наступному ж закладі ситуація повторилась. Частина персоналу надала паперові довідки про відсутність вірусу COVID-19 в організмі, але поліцейські не змогли їх відсканувати. Не сканується ні код, нічого, відкриває в Гуглі сторінку, яка взагалі відношення до ковіду не має. Тобто будемо перевіряти також, чи справжні вони чи ні. Те, що оперативно знову ж таки в цей наступний заклад буде приїжджати. Так, вже викликає інспектор, дільничний викликає слідчо-оперативну групу на місці. І будемо перевіряти. Адміністраторка закладу, яка мала дійсний ковід-сертифікат, запевняла, що усі працівники, які 100% не щеплені, що 3 дні проходять ПЛР-тестування, і це контролюється адміністрацією. Тести є. Зараз мені скинуть клініку. Ми ходили всі разом зранку. Вчора ми робимо на 3 дні. Тобто в кожних 3 дні ми його робимо. Йдемо прям цілою. І дивіться, чому обов'язково перевіряти відвідувачів сертифікати і наявність сертифікатів або ПЛР-тестів? Бо вони наражають на небезпеку інших відвідувачів. Ні, я замовлю, і ваш... ми, да. Звичайно, перевіряємо постійно. Це обов'язково треба робити. Це наша задача офіціантів і крім офіціантів, я можу виборочно прийти. Щодо подальших дій правоохоронців у разі виявлення фальсифікованих сертифікатів та довідок про ПЛР-тести, то начальник управління Нацполіції області каже, до відповідальності притягуватимуть не тільки тих, хто їх має, а й тих, хто видає. Основне – це не тільки притягнути до відповідальності осіб, які використовували ці підробні сертифікати, а встановити, хто їх виготовляв, та ліквідувати цей канал надходження фіктивних сертифікатів. Далі ми будемо йти туди, хто їх видавав, будемо встановлювати і розбиратися, на якому і підставі видавалися, і чи проходили ці особи дійсно тести, і встановлювати всі обставини по цій справі. Наступним на черзі став спортивний клуб, адже за правилами червоної зони вони також мають право працювати за 100% вакцинації працівників та відвідувачів або ж наявності негативних тестів на коронавірус. Адміністратор на вході не мала жодних підтверджуючих документів про вакцинацію, хоча й запевняла, що вони є. Все маю, але все в лікаря. Мене не підв'язується до дії. Ось, і все є в лікаря. Ви не маєте абсолютно не підтверджуючого варіанту? Ні, вона мені фотку може скинути. Фотка нам не підходить.
ви не маєте працювати, якщо у вас є фотографія. Це ні, має бути паперовий варіант, які печатки. Все в лікарі є. Надайте, будь ласка, нам його. При мені немає. Ді, ви не маєте права працювати, розумієте? Ну, він в мене по суті є. Ну, все він зроблено. По суті у вас має бути при собі. Тобто в наявності ми прийшли на перевірку, ви маєте нам його пред'явити. Я розумію, але... У разі непред'явлення сертифікатів або довідки інспектори складають адміністративний протокол. Складається адміністративний протокол за порушення вимог статті 44.3 частина перша, це порушення карантину, де протокол буде направлятися до суду, штраф по даному протоколу від 17 тисяч до 34. Рішення приймає по цьому випадку саме суд. Чоловік, який спочатку представився як відвідувач, почав запевняти працівників поліції у тому, що адміністратор має відповідний сертифікат і він може це підтвердити. В неї повна вакцинація, дія в неї не підтягується, бо в неї паспорт такий, бачите? Ми розуміємо, тоді лікар їй би мав би надати довідку про те, що вона дійсно вакцинована, розумієте? І мають бути на них мокрі печатки. Вона у вас є в наявності? Зараз немає, але лікар є. Мені треба а в лікаря зараз є? Тут. А де якщо... лікаря взяти? Тобто є номер телефону до лікаря? Якщо зараз її позвони, привезуть. Будь ласка, я зараз привезу твою. Якщо вам зараз привезуть її? Все в нас вакциновано, всі в нас вакциновані. А ви як відвідувач, як це знаєте? Нормально я знаю. Так, ви знаєте, так? Да. Просто відвідувачі знаєте, що в кого є сертифікат. Да. На відміну від закладів харчування, у спортивній залі були відвідувачі, які також пред'явили поліцейським свої сертифікати. Усі, кого перевірила рейдова група, мали ковід-паспорти. Перший раз перевіряють взагалі в мене в цілому житті, тож в Польщині, так що тільки в Україні. Вакциновані вже давно? Місяць часу. Мабуть, якщо в даній ситуації в Україні, я думаю, вони потрібні. Мені тяжко сказати, чесно кажучи. Багато людей бояться робити ці прививки теж. В Польщі до цього трохи інакше люди відносяться, тож, мабуть, потрібні. Перевіряючи наявність ковід-сертифікатів у відвідувачів та працівників закладів, рейдові групи наголошували, що це передусім питання безпеки кожного. Ми маємо бути впевнені, що сертифікати, справжні сертифікати є у кожного, хто працює з людьми, особливо в таких сферах, які надають послуги населенню. Декілька сертифікатів подали на верифікацію, фактично дослідимо, чи вони є реальні, а по декільком випадкам буде складені протоколи про порушення. Карантинні рейди на Рівненщині продовжуються. Як правильно користуватися природними надрами, які є на території Рівненщини? Як перевести видобуток корисних копалин у легальну площину, аби громада мала економічну вигоду та була інвестиційно привабливою? Про це вели розмову у Рівненській облдержадміністрації. Деталі дивіться у наступному сюжеті. Мінерально-сировинна база Рівненщини налічує 343 об'єкти – це родовища, які мають доведені запаси, і це невичерпний перелік, адже є об'єкти, які можуть стати родовищами після проведення геологічних досліджень. Чинними є 137 спецдозволів на користування надрами. Переважна більшість, майже 50% – це родовища, пов'язані, корисні копалини, пов'язані з будівельною галуззю. 31% – це паливно-енергетична група, ну тут 107 родовищ саме торфу. І гірничо-хімічні корисні копалини, сапропель, сировина карбонатна, крейда, фосфорити, 40 родовищ – це десь 12% від цього портфоліо, який на сьогоднішній момент відомі. Для того, аби територіальні громади краще розуміли свій геологічний потенціал та знали, скільки яких родовищ вони мають, у Державній службі геології та надр України пропонують розробляти геолого-інвестиційні паспорти. На Рівненщині дві громади – Сарненська та Вирівська – вже цим скористалися. Підготовка нашим підприємствам необхідних документів для подання в Держгеонадра для отримання цього спеціального дозволу. Тобто не потрібно там якихось спеціальних знань, вмінь. Ви просто звертаєтесь до нас, на сайті нашому Державне науково-виробниче підприємство. Від вас необхідна лише ініціатива, розуміння, що ви хочете, а ми максимально допоможемо подати ці документи, отримати спеціальний дозвіл або на геологічне вивчення, чи для інвестора конкретно, який зайде до вас в територіальну громаду і буде сплачувати у вас податки. За останні кілька років, за словами голови Державної служби геології та надр України, видача спецдозволів виросла вдвічі. Спостерігається попит на окремі надра. Є у нас попити на нафтогазові ділянки, це, звичайно, трошки інша ліга бізнесу, зрозуміло, інші ціни. Нещодавно ми на прозорих аукціонах продали дві ділянки за майже 400 мільйонів гривень, кошти йдуть в державний бюджет. Є попит, тобто як на такі великі капіталоміські проекти, це добре,
для великого бізнесу переважно. А є попит на такі проекти, які вже можуть там на другий, на третій рік вже давати певне кешфло, тобто повертати, генерувати кошти. На території Рівненщини понад 500 видів корисних копалин, найбільше покладів торфу, базальту, граніту, піску та звичайну бурштину. Ми маємо реалізованих 46 ділянок, які з аукціону продані як право користування. І на сьогоднішній день ми маємо надходження більше 80 мільйонів гривень, які знайшли бюджет. Фактично, ті корисні копалини, які є в області, вони ще не задіяні навіть на 30%. Тобто потенціал до зростання і потенціал саме до виробництва, яких буде додана вартість, величезна в області. По завершенню наради між Державною службою геології та надр України і Рівненською ОДА підписано меморандум про співпрацю. Такою була інформаційна середа, 3 листопада. Стежте за нашим ефіром і онлайн-ресурсами. Пам'ятайте про необхідність щеплення від коронавірусу. Вакцинація – це безпечно і ефективно. Вакцинуйтесь і бережіть себе. До зустрічі!